Мова і стиль творів Василя Стуса певною мірою унікальні, переконані літературознавці. Він міг писати навіть тоді, коли сам знаходився у стані граничної психологічної напруги. Стус умів підбирати для своїх емоцій необхідні слова. За це, кажуть філологи, його творчість цінує закордонний читач. З'явилися вже перекладні книги на досить високому рівні іншими мовами, поза Україною їх сприймають. І Стус уже не потребує, так би мовити, примірки як український патріот. Його сприймають передовсім як поета справді високого рангу. Прикро, кажуть фахівці, але у нас про цього поета-шістдесятника та його творчість останніми роками почали забувати. А на Донбасі, де Василь Стус прожив 23 роки, як зізнаються гості з Донецька, ім'я поета мало кому відоме. Навіть соромно трошки в цьому зізнаватися, але, думаю, не шанує, не знає і не хоче знати, на жаль. З 2004-го, з осені, там відбулася якась мобілізація антиукраїнського моменту, дуже серйозна така. І зараз це місто, по суті... Таке ставлення до Василя Стуса, каже його син Дмитро, є наслідком антиукраїнської пропаганди та непрофесійних підходів засобів масової інформації. Чи вдасться колись ситуацію виправити, Дмитро Стус не знає. Існує міф Стуса. І цей міф Стуса все-таки дуже викривлений порівняно з тим, яким він був. Створена і насаджена в певних регіонах уявлення про Василя Стуса, не як про поета, а як про людину дуже радикальних поглядів, яка нібито там зневажала російську мову, негативно ставилась. І люди реагують не на поета, не на людину, а от на це кліше, яке їм нав'язали. Саме такі конференції, де про Василя Стуса говорять як про героя України, одного з найактивніших представників культурного руху 60-х, переконані філологи, зможуть донести правду хоча б частині молодого покоління. Це є наш документ, що ми не втратили свою гідність. Стус – це є, як це сказати, наша підтримка, наш документ перед вічністю. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».